Доброго дня, подписчики і гості каналу. Сьогодні в нас 4.06.2021. Доїхала до нас ще одна обновка від Велес Агро. От такий монстр. Вообще просто невероятних розмірів. Плуг п'ятикорпусний, оборотний. 5.40 плюс. Міняються угли атаки. Захват 33, 38, 44, 50. Предплужників не було. Ну, як опять же, не новий. Но в хорошому состоянии. От такий апарат. Будемось ним займатися. Так що так, друзі. Кукурудзі в монокультурі будь. А для цього, на мою думку, потрібна якісна оранка для хороших врожаїв. Це якось так. Все, всім пока.